Дуже серйозно. Такий день, ти треба буде якось попіхати. Дайте, будь ласка. Мої вітання. Голова обласної ради Віктор Овчарук. Великий молодець. А це його колишній. А тіні виїхали. Шкода, Боже здоров'я. Здравствуйте, Петро Олексійович. Ви б знали, скільки я на вас поливаю всяких демотиваторів, ви б так не радили мені. Тепер зараз будемо помічника голови обласної ради має бути без демотиватору. Я насправді дуже дякую, що у нас на сьогоднішній день дійсно ми зламали цю тенденцію. І по армії. Ще зламати тенденцію по пенсії тенденцію. Це правда. Це правда. Я, до речі, думаю, що зараз під час проведення пенсійної реформи хочу туди окрему позицію. Пане президенте, дозвольте потиснути вам руку. Дякую вам. Спасибі вам велике. І всіх спортсменів. Дівчата. Давайте ми разом питаємо. Степан Степанович, бачите, як фотографію. Зараз ходимо на себе демотиватори. Зараз подивимося на президентську сайті. Ви тут виступали ще кандидатом. Єдина людина, яка проти вас виступала, це дитина людина. Єдина, яку тут купцювали своїм. Не покаєшся, до раю не попадеш. Спасибі дуже. Дуже приємно. Спасибі вам. Це щира позиція. Відверта?